серед тих, хто подібні прогнози робив, і я думаю, що вони мають рацію, ті інші особи, які подібні речі говорили. На сьогодні ми маємо, соціологія показує, що це десь на кінець минулого року, здається, на листопад, 54% всього населення України однозначно підтримувало помісну українську православну церкву. При тому, що протилежну точку зору виражали 16-17%. Тобто є різні точки зору, але однозначно домінує підтримка саме помісної церкви. І лавиноподібно зараз іде процес переходу нових громад і входження цих громад до помісної церкви. На сьогодні вже більше 200 приблизно таких спільнот. Ми повинні розуміти, що церковна свідомість є дещо консервативною, особливо духовенство є тією частиною церковної спільноти, яка є найбільше протистоїть і яка найменш є готовою до оцих юрисдикційних змін. Тому з боку саме кліру фіксується найбільший спротив. І треба певний проміжок часу, щоб сама спільнота віруючих дозріла до базового принципового рішення. А про те, що вони відбудуться, ці переходи, я абсолютно не сумніваюся. Знаєте, ми нещодавно мали надзвичайно несподівані речі про те, що, наприклад, на Вінниччині вже майже 70 громад перейшли або вже на останній стадії реалізації цього процесу. На Хмельниччині, Тернопільщина, Волині і так далі. Але от нещодавно, наприклад, три громади змінили підпорядкування на Одещині. Зокрема, дві громади у Бессарабії. Це місто Сарата і поряд село Ярославка, здається. Відверто кажучи, це зовсім несподівані речі. І як би це не було парадоксально, якщо десь там, наприклад, на Тернопільщині чи на Волині ми маємо певний спротив, якась частина громад відколюється, значно менше. Ми майже в 99 випадках бачимо, що протистоїть цьому процесові дуже незначна частина спільнот. От, наприклад, голосування в одному з сіл на Буковині, зараз не пригадаю, там було, наприклад, 170 осіб, навіть близько 180 за перехід, і лише 7 чи 8 осіб, які протистоять і підтримують позицію священника. Тобто таке співвідношення в більшості громад на Західній Україні. Але парадокс оцих двох бесарабських парафій, що там перейшли 100% зі священниками. І, наприклад, в місті Сарата зібралася релігійна громада у клубі, виступив священник, зібрав цю свою спільноту, переконав у тому, що так є логічно і правильно. Тому, якщо ці переходи на Західній Україні є абсолютно зрозумілими, то ми бачимо, що цей процес набирає обертів і на півдні, в інших регіонах. І, можливо, навіть в цих регіонах, як це інколи не парадоксально може звучати, він буде ще більш масовий і більш несподівано одностайним стосовно підтримки. Вже цей відсоток зріс до 54%. Тобто за півроку на 10%. Переконаний, що й далі він буде зростати. І на півдні чи на сході держави, де поки що цей відсоток не є такий великий, він буде весь час збільшуватися, відповідно впливати, буде цей тиск знизу. Бо як відбуваються переходи в багатьох, в більшості на сьогодні випадків? Коли знизу йде ініціатива, збирається група віруючих, які кажуть, ми більше не хочемо бачити те, щоб в нашому храмі поминали патріарха Кирила як символа російської агресії, як патрона і якогось захисника ідеології руського міра. І починається цей процес. Ну, ми розуміємо, що на Сході цього поки що фактору немає. Такого, ну, в таких вимірах, як це є на Заході нашої держави. Але з іншого боку є несподівана, але беззаперечна річ, що на Заході, в західних регіонах, в західних єпархіальних утвореннях духовенство Московського патріархату, воно вже давно перебуває у фактичному, формальному чи неформальному, так би мовити, ідеологічному протистоянні із ідеологією автокефальної церкви. І воно є більш
так би мовити, свідоме у своїй промосковській орієнтованості, ніж духовенство на Сході. Бо духовенство на Сході не часто зустрічало, ну, і мало ці постійні тертячі чи потребу захищати свою російську підпорядкованість у дискусіях з віруючим. Тобто воно насправді більш динамічне, і воно менш обтяжено певними догмами чи формальними якимись ідеологічними уявленнями. Тому, як би це не звучало, можливо, несподівано, але коли ми говоримо про Схід чи Південь, то я сподіваюся таких масових процесів і переходів з ініціативи не лише знизу, але й самого духовенства. Тим більше, і це третій фактор, що багато духовенства, я знаю окремі єпархії, де там на 70-80% це є вихідці саме з Західної України. І в мене були контакти з цими священнослужителями, які кажуть, ми прекрасно розуміємо неприродність цієї ситуації, яку ми маємо зараз, і ми поступово працюємо, ми гуртуємося, ми думаємо, і прийде час, коли ми масово почнемо виявляти свою позицію. Дуже промовисті соціологічні дані, наприклад, фонду Розумкова минулого травня. За цими даними, 37% віруючих УПЦ Московського патріархату хотіли війти в помісну церкву. Це не від всього населення, а це, тобто 37%, ну, бачимо, більше як третина віруючих саме, які на той час були в складі Московського патріархату, вони і чітко декларували бажання з цієї церкви вийти. 41%. Трохи більше, ніж третина, чітко хотіли лишитися в Московському патріархаті. І там трохи менше, ніж третина, тих, хто взагалі не визначилися, які мали в тих чи інших обставинах підтримати одну чи іншу позицію. Останніми роками було десь майже десяток таких досліджень провело. Тобто на той час і від загальної чисельності населення держави від 38 до 44% пов'язували себе із Київським патріархатом. Це ще до об'єднавчих процесів. Натомість із Російською церквою, тобто з Московським патріархатом, від 15 до 19%. Тобто розрив, ну, грубо кажучи, в 2-2,5 рази. І це при тому, що насправді співвідношення інституційне громад, воно є протилежне. Тобто в російській церкві було до 12 тисяч громад, а Київський патріархат і Автокефальна церква разом мали трошки більше 6 тисяч громад. Тобто в два також рази. І, власне, таким чином ми бачимо, що реальний вибір і ідентичність вірян, віруючих православних, він не збігається із тим юрисдикційним підпорядкуванням храмів, які вони поки що змушені відвідувати, бо так склалося історично, чи так виходить в їхніх регіонах. І це також є аргумент і підстава того, що, ну, не може оця неприродна ситуація, коли є з одного боку один вибір віруючих на рівні своїх персональних переконань, з іншого боку є інший зовсім юрисдикційний, так би мовити, зріз православної церкви, що оця неприродня ситуація, вона не може тривати довго, тому люди будуть виявляти свої переконання і впливати на священнослужителів, змушуючи їх зробити кроки об'єднання і порозуміння в контексті утворення помісної церкви.